Победил Джамашвили, Торнике, Джорджия. Ципан Андрій, Шекаленко Алексій. На ковре Д с явным преимуществом победу одержал Евгений Мягкий, Украина. Повторно приглашается Шикаленко Алексей. На ковер Д приглашаются борцы Рекорийского стиля, 59 килограмм. Давид Тадзе. Болицкий. Украина. Про цих людей, яких я хочу зараз представити, не скажеш фразою «вони присутні на нашому турнірі», бо вони працюють на нашому турнірі. Президент Асоціації спортивної боротьби України, олімпійський чемпіон Ельбрус Тедеєв. Головний тренер збірної України з вільної боротьби Руслан Савлохов. Головний тренер збірної України з греко-римської боротьби Артур Дзигасов. Победил Шикаленко Алексей.
Зараз знову увага на килимце. Там цікава сутичка. Павло Олійник і Богдан Грицай. Павло Олійник. Бронзовий призер чемпіонату світу. Саме він здобув олімпійську ліцензію для країни в ваговій категорії до 97 кілограмів. Пригадую, що свою першу перемогу на київському міжнародному турнірі він здобув якраз у день свого 20-річчя. Здається, 21 лютого йому буде день народження. Перемогу здобув Андрій Яценко, Україна.